агресія Росії довела необхідність Північно-Атлантичного альянсу. Таку думку висловив під час зустрічі генсеком НАТО у Києві президент України. Петро Порошенко назвав військовий блок єдиним, який зреагував на загрозу регіональної безпеки і запропонував допомогу Україні. Єнс Столтенберг бере участь у засіданні Ради нацбезпеки та оборони. Про головні теми зустрічі розкаже Ольга Чуйко. Так, звісно, Петре, Єнс Столтенберг і вперше в Україні відучора, і також це вперше, такий перший випадок, коли генсек Альянсу бере участь у Раді нацбезпеки і оборони. Фактично, це таке секретне зібрання. От експерти раніше казали, що фактично це знак поваги між Україною і НАТО, оскільки і Україна, і НАТО вважають себе стратегічними партнерами. Скажу, що сьогодні Також Єнс Столтенберг сьогодні президент пообіцяв показати прямі докази участі Росії у озброєному конфлікті на Донбасі. Петро Порошенко сказав, що ніколи Україна не пробачить Росії анексії Криму і що цей конфлікт у нас між Україною і Росією надовго. Фактично, президент дав зрозуміти, що Кремль сам штовхає Україну до Альянсу, оскільки ще 2 роки тому лише 16% українців хотіли, щоб Україна вступила в НАТО. Зараз така цифра – це 60%, і Петро Порошенко сказав, що Україна, звісно, зробить висновки. Кількість українців, які підтримують євроатлантичну інтеграцію, вже перевищує 60%. Це означає, що український народ – підтримує євроатлантичний вибір. І коли ми створимо всі умови через реформування країни для відповідності країни, нашої країни, критеріям для членства в НАТО, мною буде прийнято рішення про проведення всенародного референдуму. Більше Україна і НАТО говоритимуть про свої взаємини у Варшаві 2016 року. Там у липні буде саміт НАТО. Сьогодні ж генсек НАТО зустрінеться із Олександром Турчиновим, секретарем РНБО, а також із прем'єром Арсенієм Яценюком. Це буде після 4-ї години дня. Однак сьогодні вже Арсеній Яценюк використав нагоду і знову-таки звернувся до НАТО для того, щоб НАТО нам надала зброю, хоча б не наступальну, а оборонну, оскільки Україна фактично боронить східні рубежі Альянсу, що сказав Арсеній Яценюк. І сьогодні, коли Україна зупинила російську армію, підкреслюю, зупинила російську армію завдяки зусильням Збройних сил країни, ми в тому числі і захистили кордони Європейського Союзу. Ми ніколи не просили наступальної зброї. Але нам треба обороняти нашу державу. Нам необхідні оборонні можливості проти ядерної держави, яка витратила десятки мільярдів доларів на те, щоб модернізувати свою армію. Поки ж НАТО допомагає нам і порадами, і також направляє сюди своїх тренерів, які працюють із нашими збройними силами, оскільки Збройні сили України вже мають все-таки відповідати усім стандартам Альянсу. Сьогодні ж Єнс Столтенберг говорив про 5 трастових фондів, які запровадив Альянс, і 2 основні з них – це ці фонди, які збирають гроші на реабілітацію українських військових, також на технічну допомогу Україні. Сьогодні ж мають бути підписані 3 документи, серед яких також є технічна допомога Україні, посилення Офісу НАТО у Києві, а також співпраця у сфері комунікації. Сьогодні Штолтнер зробив таку заяву, фактично він повторив те, що казав учора. Це була політична заява про те, що світ ніколи не визнає незаконних виборів, якщо вони відбудуться на Донбасі. Ми підкреслюємо, що будь-які вибори на окупованих територіях, які не відповідатимуть українському законодавству, будуть означати порушення Мінських угод. Вони вважатимуться несправжніми і не будуть визнані жодною країною-членом Альянсу. І зараз ми чекаємо на прес-конференцію Петра Порошенка і Єнса Столтенберга. Скажу, що раніше збиралися лише очільники зробити заяву, однак пізніше стало відомо, що вони дійсно хочуть поговорити з пресою, ймовірно, мають що сказати. Петре? Дякую, Ольга. Отже, чекаємо нової інформації з прес-конференції Петра Порошенка та Єнса Столтенберга.